На змаганнях з гирьового спорту третє місце посіла команда Одеської дитячо-юнацької спортивної школи. Друге – команда Близнюківської дитячо-юнацької спортивної школи. А перше місце вибороли юні спортсмени школи «Знамення» з Великої Знаменки. Є майже всі категорії вагові та вікові. Бракує лише двох категорій на 24-кілограмові гирі. Готовність спортсменів у нас є. Хлопці, які прийшли місяць тому на тренування. Сьогодні вони беруть участь у змаганнях. Основний склад – це спортсмени-розрядники. Всі мають перший юнацький розряд. Є дві спортсменки – дівчата з третім дорослим і з першим дорослим розрядом. Сьогодні було вручення урочисте на нашому шикуванні. Перші змагання ми провели возле 700-літнього дуба. Перші змагання ми провели біля 700-річного дубу, другі – в урочищі Сагайдачного. І сьогодні – на Великому Лузі. Ми намагаємося показати дітям історію козацтва, тобто ті місця, в яких бували козаки. Відповідно, у нас і номінації, названі назвами козацьких гармат. Це витівниця, тарасниця, фальконет, бомбарда, мортира. Тобто все залежить від калібру ядра. Тому діти у нас піднімали гірі від 4 до 24 кілограмів. Юні спортсмени розповіли журналістам про себе та про свої враження від змагань. Мені дуже сподобалося. Гарний настрій тепер після виступу. Мені подобається гірьовий спорт, бо він надає сили. Це був мій перший виступ. Я підняв гірю 95 разів. Мені подобається перемагати. Займаюся їм приблизно 3 роки. Захоплююсь гірьовим спортом я приблизно 3 роки. Щодо моїх досягнень, я вже був чемпіоном Європи, 3 рази був чемпіоном України. Так, у мене було хвилювання, бо тут один з Черкащини і немає кому мене морально підтримати. Герман Дубінін, Микита Шляхтунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.